Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Лише в кінці травня Національний банк України випустив дві обігові пам'ятні монети із серії «Ми сильні, ми разом». А вже лише через 2 тижні регулятор порадував всіх нумізматів черговими новинками в цій серії. Це нові монети номіналом 10 гривень, що присвячені Одеській та Миколаївській областям. Як і завжди, монети в такому форматі в продажу інтернет-магазину НБУ були у вигляді сувенірних роликів, але у мене на огляді новинки будуть поштучно, і саме їм і присвячений цей випуск. Тож, з вас вподобайка та підписка, та починаємо. У серії обігових пам'ятних монет «Ми сильні, ми разом» ми розповідаємо історію України через її регіони та людей. Кожна її монета є знаком поваги до областей та їх мешканців, які своєю працею, мужністю та відданістю зміцнюють нашу державу. Миколаївщина та Одещина – південні рубежі України, що стали символом стійкості, сили духу та боротьби за свободу. Це надійний форпост, що зберігає економічну життєздатність нашої країни та її зв'язок зі світом. Нові обігові пам'ятні монети – наш вияв вдячності жителям Миколаївської та Одеської областей за їхню згуртованість і віру в Україну. Сьогодні ми закарбовуємо в металі незламність українського півдня та людей, які боронять, відновлюють і розвивають свої громади в найскладніші часи. Бо ми сильні, коли ми разом, наголосив голова Національного банку Андрій Пишний. Ролики обігових пам'ятних монет присвячені невід'ємній частині України, визначеним Конституцією України, Одеській та Миколаївській області. Їх територіальна належність до України підтверджена міжнародним правом і визнана світовою спільнотою. Ці монети продовжують випуск обігових пам'ятних монет, присвячених адміністративно-територіальним одиницям України, які в умовах збройної агресії підтверджують важливість єдності та згуртованості нації у боротьбі за свободу і незалежність. На сувенірному папері, у який запаковано кожний ролик, розміщено написи: банкнотно-монетний двір НБУ, обігова пам'ятна монета, ми сильні, ми разом, Одеська область або Миколаївська область, 25 штук, номінал 250 та графічний знак гривні, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На ролику з монетами Одеська область зображено виноградне гроно, що символізує єдність, багатство та щедрість. Унизу стилізовані хвилі моря, яке з півдня омиває Одещину та є одним із головних торгівельно-транспортних шляхів України. На ролику з монетами Миколаївська область міститься стилізоване зображення першого збудованого в Миколаєві фрегата, що започаткував історію суднобудування в регіоні. Унизу якорі. Одеська область – найбільша за площею область України, розташована на південному заході країни. Її площа становить понад 33 тисячі квадратних кілометрів. Одещина межує з Молдовою та Румунією і має вигідне географічне положення на узбережжі Чорного моря. Історія Одещини надзвичайно багата та різноманітна. У різні історичні періоди ці землі населяли кімерійці, скіфи, сармати, греки, слов'яни та інші народи. Завдяки розташуванню на перехресті важливих торгівельних шляхів регіон упродовж століть відігравав важливу роль у розвитку Причорномор'я. Природні умови області характеризуються переважно степовими ландшафтами, родючими чорноземами та м'яким кліматом. Особливу цінність становлять узбережжя Чорного моря, численні лимани, а також унікальна дельта Дунаю – одна з найбагатших природних екосистем Європи. У межах області розташовано багато природоохоронних територій, багатих на рідкісні види рослин і тварин. Сучасна Одещина є важливим економічним регіоном України. Ключове значення мають морські порти, транспортно-логістичний комплекс, сільське господарство, харчова промисловість і туризм. Родючі землі сприяють вирощуванню зернових культур, соняшнику, овочів. Також Одеська область є одним із провідних виноробних регіонів України. М'який клімат створює ідеальні умови для вирощування винограду. Традиції виноробства формувалися протягом століть завдяки переселенцям із різних куточків Європи. Сьогодні вина Одещини відомі далеко за межами України, а винний туризм став одним із перспективних напрямів розвитку регіону. Культурна спадщина краю є надзвичайно багатою. Різноманіття національностей сформувало неповторний колорит регіону, що знайшло відображення в архітектурі, музиці, народних звичаях. Одеса відома своїми театрами, музеями, фестивалями та особливою атмосферою гумору і творчості. Важливою складовою культурної спадщини Одещини є її багаті кулінарні традиції. Місцева кухня поєднує українські, болгарські, молдавські, грецькі, європейські
та гагаузькі гастрономічні впливи. Серед традиційних страв регіону особливо популярними є чорноморська риба, юшка, фарширована риба, бринза, мамалига, плацинди та різноманітні страви з овочів. Миколаївська область – це стратегічний південний форпост України, що розкинувся на мальовничих просторах причорноморської низовини та має вихід до Чорного моря. Історія цього краю сягає глибокої давнини. Ці землі пам'ятають тупіт коней кімірійців, скіфів і сарматів, а також витончену культуру античних греків. Археологічні знахідки від давніх укріплень до ремісничих майстерень свідчать про інтеграцію регіону в культуру та торгівлю Київської Русі. У 18 столітті виник Миколаїв – місто, засноване як центр кораблебудування. Природа Миколаївщини заворожує контрастами – від безкраїх степів до гранітних каньйонів і водних екосистем. Однією з найвідоміших перлин регіону є Кінбурзька коса – унікальна піщана смуга між лиманом і морем, де гніздяться рожеві пелікани. Національний природний парк Бузький Гард – це велична симфонія каменю та води. На його просторах Південний Буг прокладає собі шлях крізь прадавні гранітні скелі та стрімкі пороги. На межі з Одещиною просягнувся найчастіший в Україні лиман – Тілігульський, на берегах якого під час міграції відпочивають птахи. Індустріальний профіль Миколаївщини сформували дві потужні опори – історичне лідерство в суднобудуванні та унікальний досвід турбобудування. В області працює одна з 4 атомних електростанцій в Україні – Південноукраїнська АЕС. Також розвинуті аграрний сектор, харчова та переробна промисловість. Аверси обох монет мають однакове зображення. На аверсі зображено малий державний герб України угорі. В обрамленні давнослов'янського орнаменту по центру розміщено написи «Україна – 10 гривень» півколом. На тлі орнаменту зазначено рік карбування монети – 2026 унизу. А також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. Реверси монет мають дуже схоже зображення. На реверсі монет на дзеркальному тлі зображено стилізовану мапу України з чітко окресленими адміністративними межами. На мапі на матовому тлі, що контрастує з рештою зображення, виокремлено Одеську область, акцентуючи на її належності до єдиного державного простору. Угорі по колу розміщено напис «Одеська область», унизу гасло серії «Ми сильні, ми разом». На іншій монеті виокремлено Миколаївську область, акцентуючи на її належності до єдиного державного простору. Угорі по колу розміщено напис «Миколаївська область», унизу гасло «Ми сильні, ми разом». Обігові пам'ятні монети мають номінал 10 гривень, їх виготовлено зі сплаву на основі цинку з нікелевим покривом, маса 6,4 грами, діаметр 23,5 мм, тираж кожної монети 2 мільйони штук. Частину тиражу буде сформовано спеціально оформлені ролики, як я вже казав раніше. Кожен ролик міститиме 25 обігових пам'ятних монет, тираж кожного ролику – 15 тисяч штук. Окремою сторінкою в історії Одещини став період повномасштабної війни Росії проти України. Від початку 2022 року область постійно зазнає ракетних і дронових атак, спрямованих як на об'єкти критичної інфраструктури, так і на житлові райони. Попри постійну небезпеку, мешканці Одеської області демонструють мужність, згуртованість і незламність. У 2022 році повномасштабне російське вторгнення принесло на землі Миколаївщини важкі випробування. Близько 3% території області опинилися під окупацією. Проте, вже 10 листопада 2022 року, завдяки силам безпеки і оборони України їх було повністю визволено, а Миколаїв здобув почесне звання міста-героя. Миколаївщина – південний край, який є невіддільною та важливою частиною єдиної, вільної та суверенної України. Новинки від НБУ вкотре нагадують нам, за що саме ми боремось і яку неймовірну спадщину захищаємо. До речі, Одещина та Миколаївщина
Це вже 9 та 10 монети у цій масштабній обіговій серії регіонів. Друзі, а яка з цих двох монет ближче особисто вам? Чи вдалося вам уже вполювати ролики цих монет в інтернет-магазині НБУ? Або, можливо, як і я, збираєте їх поодинці? Напишіть у коментарях, скільки монет із серії «Ми сильні, ми разом» уже зібрано у ваших колекціях. А якщо ви хочете разом зі мною збирати повну нумізматичну мапу України, першими дізнаватись про всі релізи Нацбанку та підтримувати якісний український контент, обов'язково підписуйтесь на канал Монетний двір, тисніть на дзвіночок та залишайте свої коментарі під цим відео. Попереду на нас чекає ще багато областей і багато цікавих оглядів. Також не забувайте переглядати попередні відео на каналі про перші 8 монет цієї серії та інші пам'ятні монети. Дякую, що дивитесь Монетний двір, пам'ятаємо свою історію, тримаємося разом, бо лише так ми сильні. До зустрічі в наступних випусках.